Як працює трансформатор? Ну як? Включаємо первинну обмотку в розетку і він гудить. Як той казав, на роботі отримує 230, додому приносить 110, а на решту гудить. Можна ще замкнути виводи вторинної обмотки. Він не боїться короткочасних коротких замикань. Між іншим, по характеру іскри можна оцінити і напругу, яку видає трансформатор, і його потужність. Ось на цих помаранчевих виводах напруга висока, декілька сотень вольт, можливо 200 чи 250. А ця обмотка намотана товстішим дротом, можна припустити, що сила струму більша, а напруга навпаки менша. О, так і є. Тут не більше 10 вольт. А якщо серйозно, то давайте глибше копнемо і будову, і, головне, принцип роботи трансформатора. Все починається з чудового явища, яке називається електромагнітна індукція. Як би це сказати попростіше? Якщо магніт рухається біля провідника, або поле змінюється, у провіднику з'являється напруга і може протекти струм. Дуже простий приклад. Підносиш магніт до котушки, струм з'являється. Тримаєш магніт нерухомо, струму нема. І нарешті рухаєш магніт назад, струм з'являється знову, але в інший бік. Не обов'язково рухати магніт. Можна взяти дві котушки і в одній з них змінювати величину струму. Ось зараз я змінюю силу струму в першій котушці. І якщо це робити досить швидко, то у другій котушці виникне індукційний струм. Так хто ж буде змінювати струм вручну? Просто підключимо першу котушку до джерела змінного струму AC. Ми отримуємо від першої котушки змінне магнітне поле. Отож, коли змінний струм протікає через праву обмотку, він створює змінний магнітний потік. Цей потік пронизує ліву обмотку і індукує в ній напругу, електрорушійну силу. Тому трансформатор працює тільки від джерела змінного струму. Котушки краще розміщувати чим поближче одна до одної. А ще добре використати магнітопровід, щоб магнітний потік краще передавався від первинної котушки до вторинної. Ось у нас уже й намітилась будова трансформатора. Це первинна котушка, вторинна котушка і магнітне осердя, магнітопровід. Величина напруги на вторинній обмотці залежить від співвідношення кількості витків у первинній і вторинній обмотках. Якщо у вторинній обмотці більше витків, то такий трансформатор підвищувальний, він піднімає напругу, а якщо менше, то він знижувальний. Завдяки магнітопроводу майже весь магнітний потік, що створюється первинною котушкою, проходить через витки вторинної обмотки. А самі обмотки роблять з мідного дроту, але не з простого. Цей дріт покритий тоненькою лаковою ізоляцією. Ще одне суттєве доповнення щодо роботи трансформатора. Чим більша частота змінного струму, тим швидше змінюється магнітний потік, отже краще передається електромагнітна енергія. Але частоту, як правило, ми не можемо обирати, адже в нашій мережі 50 Гц, в Сполучених Штатах Америки 60 Гц. А от на деяких кораблях, підводних човнах чи літаках використовуються вищі частоти, наприклад 400 Гц. Тепер поговоримо про магнітопровід, осердя. Воно може бути різної форми, але обов'язково воно набране з окремих пластин. Це для того, щоб уникнути внутрішніх струмів в осердя, щоб струм проходив там, де треба, у вторинних обмотках, а не в самому осерді. Таке набране осердя треба міцно стиснути, скрутити, щоб трансформатор менше гудів. Кожну пластину ще й ізолюють одна від одної. Для цього їх покривають лаком або ламінують. Як я вже сказав, ту обмотку, що підключають до джерела, називають первинною. Напруга на ній ВП. А другу називають вторинною обмоткою. Напруга на ній ВС. Тоді справедлива така формула, можна сказати, формула трансформатора. Відношення напруг
первинної і вторинної обмотки дорівнює відношенню кількості витків у первинній і вторинній обмотці, і це обернено пропорційно відношенню сил струмів. Простими словами кажучи, чим більше витків, тим більша напруга. Оце ви бачите підвищувальний трансформатор в кадрі. Можна зробити і знижувальний. Для цього в первинній обмотці повинно бути більше витків, а у вторинній менше. При цьому частота не трансформується, залишається такою самою, не змінюється. Інколи вторинних обмоток роблять декілька, або роблять обмотки з відводами. Щоб вимірювати напругу, мультиметр треба поставити в режим вольти, змінний струм, AC. Давайте виміряємо напругу на вторинних обмотках нашого трансформатора. Напруга на цій обмотці, виготовленій із товстого дроту, 7,25 вольти. Це при тому, що напруга в мережі дещо підвищена. Ось бачите, майже 230 вольт. На обмотці з помаранчевими виводами приблизно 250 вольт. І ще є одна обмотка, на якій приблизно 200 вольт. Звідси можна зробити висновок, що цей трансформатор з якоїсь колишньої лампової апаратури, можливо з лампового радіоприймача чи з телевізора. Колись я покажу, як переробити його на низьковольтний, наприклад, на 12-вольтовий трансформатор. Обмотки трансформаторів можуть бути окремими котушками або намотаними одна поверх іншої. Осердя теж бувають двох типів – стандартного чи оболонкового, або його ще називають панцирного типу. Причому другого типу більш поширені. З чого складається такий трансформатор? Перше – з осердя, набраного з окремих пластин. Друге – каркас. Третє – первинна обмотка. Четверта – шар ізоляції. П'яте – вторинна обмотка. І гнучкі провідники, виводи. Це ми розглянули відносно невеликі трансформатори, а є ще середні і дуже великі. Трифазний трансформатор має осердя, яке складається з 3 колон і 3 пари обмоток, бо 3 фази. 3 пари обмоток – це аж 12 виводів. Отже, трансформатор перетворює напругу завдяки зміні кількості витків обмоток, а електромагнітна індукція є явищем, що забезпечує зв'язок між первинною та вторинною обмоткою. Трансформатори використовуються дуже широко, оскільки вони є головними компонентами системи електропостачання. Основна причина їх широкого використання – це можливість підвищувати на підвищувальних підстанціях напругу для передачі електроенергії на великій відстані лініями електропередачі ЛЕП. Висока напруга зменшує втрати потужності, які пропорційні квадрату сили струму, я про це розповідав в окремому відео. Після передачі трансформатори знижують напругу до безпечних та придатних рівнів, наприклад, до 230 вольт, для використання в будинках, офісах чи на виробництві. Це робить електрику доступною і безпечною. Трансформатори не мають рухомих частин, працюють без прямого з'єднання, це робить їх надійними і відносно простими пристроями. Вони використовуються скрізь, від великих електростанцій і трансформаторних підстанцій до маленьких адаптерів для зарядки телефонів, зарядок, блоків живлення комп'ютерів та іншої техніки. Є ще автотрансформатори, про яких уже є на каналі окреме відео, а також є ще вимірювальні і спеціальні трансформатори, про які я розкажу у наступних відео. Друзі, дякую вам за перегляд, бажаю вам успіхів!